Зі звичайного пункту до університетської клініки світового рівня. За підсумками господарської діяльності акціонерного товариства «Мотор Січ», колектив його медико-санітарної частини був визнаний кращим серед 20 інших підрозділів у своїй підгрупі. За словами заслуженого лікаря України Людмили Завгородньої, яка очолює медчастину підприємства «Мотор Січ» майже чверть сторіччя, вона і її колеги по праву пишаються всіма дипломами та сертифікатами, якими в різні роки була відзначена робота цього лікувального закладу. Однак моторівський «Оскар», вручений медикам в нинішньому році під час вечора трудової слави, нагорода для них особлива. Це вдохновляє ще на більш нове свершення. Хочеться ще більше віддавати, тому що медико-санітарна частина така, яка вона є, зі всіми її наградами і привілегіями, вона така, тому що у нас є таке підприємство, яке завжди, во всі часи, уділяло такое внимание здоровью своих трудящихся, которого, правда, нет ни в Украине, ни в Европе, нет, наверное, ни в одной стране мира. Одне з найвідоміших далеко за межами нашого міста відділення моторівської медчастини – це травматологія та ортопедія. Тут виконується майже весь спектр смугових та ендоскопічних хірургічних втручань на опорно-руховому апараті. А завдяки створенню на підприємстві «Мотор Січ» ендопротезів – Україна війшла до вісімки країн, які здатні виробляти штучні колінні суглоби. Я хочу вам розкрити один секрет, що у істоків производства суставів тазобедренного і коленного стоїть наш генеральний конструктор вертольотів, народний депутат, руководитель нашого підприємства, всіми уважаємий В'ячеслав Олександрович Богуслаєв. Тому що він перший, от тут, в одній з палат, он ручкой нарисовал сустав. И после этого, конечно, была большая, кропотливая, напряженная работа конструкторов, врачей. Завідуючи гінекологічним відділенням медчастини підприємства «Мотор Січ», доктор медичних наук, професор Ірина Ганджій, переконана, що кожна представниця прекрасної статі повинна прожити своє життя в супроводі жіночого лікаря. Працівницям підприємства «Мотор Січ» в цьому сенсі пощастило, так як саме в їхній клініці створені всі умови для профілактики і лікування жіночих патологій. Пользуясь случаем, я хотела поблагодарить руководство завода за положительную оценку нашей работы, за то, что есть возможность лечиться нашим пациентам в достойных условиях, и, конечно, за то, что у нас есть возможность работать в достойных условиях. Мы действительно для этого имеем все необходимое. Мы имеем современное оборудование, которое позволяет нам выполнять органосохраняющие операции у женщин. Мы имеем, ну, хотя предела совершенства в этом нет, и каждый год появляется все новое и новое, хочеться приобрести все нове і нове, щоб, звісно, улучшити качество нашої роботи. А ще моторівська медчастина – єдина установа в Україні, в якій щорічно всі співробітники авіагіганту, а це тисячі чоловік та жінок, проходять профілактичний огляд. І завдяки новітньому медичному обладнанню висококваліфікованим лікарям мають можливість не тільки лікувати хвороби, а й розпізнати недугу на ранній стадії. Залог успеха – это то, что у нас, в общем-то, традиционно сплоченный коллектив. У нас нет такого, чтобы подразделения были сами по себе. Оперативку обсуждаем вопросы, там, ну, разные рабочие, всякие вопросы, кому там материальную помощь помочь. Все ко мне обращаются, то есть все друг друга знаем, все друг друга уважаем. Плюс квалификация высочайшая. Спасибо предприятию, аппаратура тоже на высшем уровне. 700 відвідувачів та 30 операцій на день. У такому режимі працюють лікарі та медсестри клініки «Мотор Січ». Завідуючий відділенням урології лікар вищої категорії Артем Весельський – один з тих фахівців, до якого звертаються пацієнти не тільки із Запоріжжя, а й з інших міст і навіть країн. Как же нам не быть успешными, если у нас такой прекрасный коллектив в медсанчасти, который состоит не только из хороших специалистов, докторов, высшей категории, кандидатов медицинских наук, прекрасных операторов, чудесных диагностов,
Да, и самое главное, что у нас в составе есть ведь еще и в принципе, наверное, я бы назвал это главными представительницами нашего состава, это женский коллектив, это наши сестрички, наши младшие медицинские сестры, те, без которых, в принципе, наша работа, наверное, склоняется больше к на нет, скажем так. Вот, я в этот замечательный праздник хотел бы поздравить всех женщин и наших сотрудниц, и наших пациенток. Вот, пожелать им здоровья, любви, удачи. Колектив «Медчастини» акціонерного товариства «Мотор Січ» – найжіночніший з усіх підрозділів підприємства. Тому в день 8 березня ми вітаємо наших улюблених лікарів зі святом та бажаємо їм того, що вони кожен день дарують своїм пацієнтам. Щастя бути здоровими!